Нова якість у політиці. У Калуші презентували всеукраїнське об'єднання «Платформа громад». Це нова політична сила, яка пропонує йти знизу від громадянина через сім'ю, об'єднану громаду до Соборної України. Вона пропонує формат роботи, пов'язаний із децентралізацією, з місцевим самоврядуванням, з підтримкою об'єднаних територіальних громад. І в цьому її відмінність від інших політичних сил. Ідеологія партії є такою, що у нас немає там політичних богів, так, які там нав'язують нам свою централізовану думку. Ні, ми говоримо, що в нас є активні, потужні люди на місцях, які йдуть з нами і вже формують місцеву політику. Розуміння в того, що все починається знизу і якісну державу можна побудувати з низів, це є якраз правильна річ, яку ми повинні реалізувати в подальшому. В партії наголошують, хочуть зробити громади максимально організаційно та фінансово самостійними, забезпечити надання людям на рівні громад усього необхідного. І закликають громади об'єднуватися та змінювати своє майбутнє на краще. Координатор партії на Калущині Петро Білінський переконаний, платформа громад має стати ефективним інструментом для досягнення простої цілі. Через обрання у жовтні до влади якісних лідерів громади мають стати успішними, зробивши успішною і сильною всю країну. Ніхто не сумнівається сьогодні, що від тих рішень, які приймає місцева рада і виконком, залежить якраз якість нашого життя на місцях. Так? Бо ми менше залежимо від тих рішень, які приймають центральні органи виконавчої влади. Правда? Тому, власне, якісна побудова нового управління громадами, яка забезпечить правильний розподіл фінансових ресурсів, яка буде має розуміння побудови якісних комунальних підприємств, які не є збитковими. Це є якраз оці базові речі, які закладаються в громаді. До складу політсили можуть входити активні мешканці області, які готові відкинути велику політику і тут на місцях робити все для покращення життя громад. Ми хочемо навколо себе об'єднати людей, які зацікавлені у розбудові громад. Тому що нам абсолютно все рівно, де ця людина була, чи в тій, чи в іншій партії до цього. Але якщо метою її є побудова, якісна побудова громади, то ми просимо її і хочемо бачити у складі своєї команди. Успіхами розвитку в своїх громадах поділилися голова Брошнів-Осадської ОТГ Назарій Іванів, голова Печеніжинської ОТГ Ігор Довірак. Захід у Калуші відбувся за участі депутатів усіх рівнів – голів сільських, селищних рад та ОТГ. Громадських діячів. Я впевнена, що ця платформа призведе до кращих змін у нашому суспільстві, що тут об'єднаються ті люди, які будуть відповідально ставитися до своїх обов'язків, які будуть не боятися нести відповідальність за дані обіцянки перед своїми виборцями. Молода та амбітна громадсько-політична сила «Платформа громад», яка має свої представництва в 16 областях нашої держави, запрошує в свою команду знаних управлінців, досвідчених керівників, лідерів громад та ініціативних молодих людей, для яких політична складова у державному управлінні відходить на останній план. Адже головними постулатами платформи є вільна людина, заможна родина, сильна громада та соборна Україна.